В Галицький райвідділ міліції звернулася 48-річна жителька одного із сіл району, яка повідомила про зникнення свого сина. 13-річний хлопчик ще в суботу виїхав велосипедом з дому і не повернувся. До розшуку восьмикласника залучили працівників обласного апарату та майже весь особовий склад районного відділу міліції. Як належиться в таких випадках, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за вчинення навмисного вбивства. 30 червня до чергової частини Галицького відділу міліції поступило повідомлення про безвісті зникнення дитини 2000 року, яка мешкала в одному з сіл району. Відразу до пошуків зниклої дитини було залучено максимальну кількість особового складу відділу міліції, сили МЧС, громадськість. І більше ніж через добу в сусідньому селі, в полі фактично, було знайдено, на жаль, тіло хлопчика. У ході проведення оперативно-розшукових заходів встановлено, що підлітка справді вбито. Його тіло та велосипед знайшли в зарослому комишем місці на околиці селища Більшівці. За підозрою вчинення вбивства затримано 30-річного мешканця сусіднього села. Особу, яка на сьогоднішній день обґрунтовано підозрюється у скоєнні вбивства, було встановлено. На даний час проводяться необхідні слідчі дії для того, щоб довести вину цієї особи. Особа 30-річного віку також є мешканцем сусіднього села з тим, де мешкав неповнолітній потерпілий. Що вражає, що життя неповнолітньої особи було оцінено всього лише 50 гривень. Виявилося, що хлопчик привіз у Більшівці кілька кілограмів металобрухту, однак заготпункт був зачинений. На свою біду школяр зустрів 30-річного чоловіка із сусіднього села. Дорослий запропонував здати брухт в іншому місці. Обоє сіли на велосипеди й поїхали. Дорогою селянин убив дитину та забрав метал, який здав за 50 гривень. Гроші відразу пропив. Зловмисника, який вже має судимості за крадіжки, взято під варту. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення, повідомляє сектор зв'язків з громадськістю УМВС у Івано-Франківській області.